Окупанти прориваються до Селидового. Ситуація на сході важка. 4 бригади ЗСУ можуть опинитися в оточенні. Які плани ворога? Детальніше про все за мить. Ви на Фабриці новин. Починаємо. На сході починаються бої за Селидове. Росіяни намагаються прорватися до східних околиць міста. За даними Діпстейт, окупаційні війська вже повісили свій прапор на адмінбудівлях шахти Котляревська, східніше Селидового. Військовий Осман повідомив, що українські бійці організовано зайняли оборонні рубежі, знищують техніку та піхоту противника. У самому місті окупантів поки немає. За словами військового, штурмові групи ворога розбивають за допомогою скидів та FPV-дронів ще на підході до Селидового. Водночас боєць Алекс додає, що нині бої точаться за село Михайлівка. Фактично, це передмістя Селидового. Ситуація там складна, але ворога вдається стримувати. Із під Покровська перенесімося до Часового Яру. У ЗМІ з'явилася інформація, що росіяни нібито захопили вже 40% території міста. Такі цифри озвучив речник 24-ї бригади Андрій Полухін. Однак аналітики Діпстейт заперечують. Кажуть, окупанти не просунулися вглиб Часового Яру і контролюють лише території до каналу, а це лише 8% усього міста. Також експерти спростовують окупацію Синьківки, що на північний схід від Куп'янська. Село досі під контролем сил оборони. Суперечки виникли через кадри, оприлюднені окупантами. Вони вивісили триколор у Синьківці і зняли це на відео. Діпстей зазначає, що лише одній ворожій групі вдалося прорватися до села. І про жодну окупацію чи здатність противника там закріпитися поки не йдеться. Водночас на півночі Харківщини загарбники несподівано вирішили контратакувати. Вони спробували прорватися у центр Вовчанська. Для цього використали 2 танки і пару МТЛБ. Однак доставити піхоту у визначену точку не змогли. У оперативно-тактичному групуванні Харків повідомили, що план окупантів провалився. Вони понесли втрати і відійшли. Тим часом з'явилося відео боїв в районі Новогродівки, яку вже захопили росіяни. Кадри опублікували бійці 25-ї бригади. Зазначається, що окупанти влаштували масовані штурми на схід від міста. Українські воїни за допомогою дронів завдавали ворогові великих втрат. Втім, зауважу, що Росія захопила Новогродівку за лічені дні. Це викликало здивування і нерозуміння ситуації з боку військових. Вони відзначили, що окупація міста далася загарбникам надто легко. Тепер ворог рухається далі на захід. Згідно із мапою Діпстейт, він просунувся повз Новогродівку у сторону Лисівки, у Михайлівці, поблизу Турецька та Пантелеймонівки. Схоже, командування РФ поставило за мету оперативно захопити Вугледар. За словами Османа, окупанти намагаються зайти із флангів. Зокрема, тиснуть у напрямку Водягного, також Павлівки та Катеринівки. Алекс додає, що ситуація вкрай важка. Українські бійці знищують техніку загарбників, проте ті ведуть штурм за штурмом. Крім цього, росіяни захопили основну частину села Костянтинівка, що розташоване між Вугледаром та Мар'їнкою. Окупанти вивісили там свій триколор. Загалом, тільки за останні тижні армія Росії захопила на Донеччині 78 квадратних кілометрів території. Росіяни просунулися в Карлівці, окупували Калинове, Мимрик, Птиче, Камишівку, Новожелане та багато інших населених пунктів. Все це призвело до ситуації, коли ворог може оточити 4 повноцінні українські бригади. Вони тримають оборону у районі Карлівка, Невельське, Красногорівка. Цей район має водну перешкоду у вигляді річка Вовча і близько 5 мостів через неї. Рух на південь через гірник у напрямку Курахівки, ймовірно, має завдання закрити українським підрозділам можливості для організованого відходу. Чи вдасться росіянам влаштувати котел силам оборони на Покровському і Курахівському напрямку? Покаже час, а поки що напишіть свої версії у коментарях. Сьогодні стало відомо про загибель українського льотчика, пілота Олексія Меся. Про це повідомили повітряні сили. Звісно, що, на жаль, це вже сталося після повідомлення американського видання Wall Street Journal, які заявили про втрату першого літака F-16 в Україні і про смерть пілота. Олексій Мес – один із тих, хто був на навчанні, він готувався до F-16. Звісно, співставивши всі ці факти, можна здогадатися, що це саме він освоїв цей літак. І згодом Генштаб теж підтвердив втрату першого F-16 у ході відбиття великої повітряної атаки, яка відбулася ще 26 серпня.
Вічна пам'ять нашому льотчикові, нашому пілотові. Про нього далі будемо говорити далі з офіцером резерву повітряних сил Андрієм Крамаровим. Ну, не лише про нього, але, на жаль, якось так складається останнім часом, що погані новини і втрати найкращих бійців повітряних сил, а вони всі нас найкращі, чесно, всі льотчики наші, всі пілоти – це найкраще. Якось так от з тижня до тижня ми з Андрієм говоримо і сьогодні продовжуємо цю розмову. Андрію, кажу, добрий день, хотів сказати, але, на жаль, ну, от маємо такі новини. Радий вас бачити, скажу так. Так, ну, на жаль, у нас сьогодні, от ви абсолютно праві, пане Василю, що така сумна чомусь традиція, і це, навіть десь вже починає лякати, що починаємо кожен ефір з втрати пілота, тактичної авіації, пілота-винищувача. На жаль, так, ми казали, що у нас рано чи пізно буде втрачений перший літак F-16, хотілося б пізніше. На даний момент можу сказати лише одне, що, ну, як ви розумієте, навіть, ну, там, будь-яка навіть найкраща техніка, на жаль, може відмовити. Наскільки мені відомо, що перед тим, як було втрачено з літаком зв'язок, це 100% одразу, якщо, ну, нас дивляться хтось з нашої недружньої країни-сусіда, сказати, що нехай вас там, ну, будь-що пишуть там в ваших будь-яких телеграм-пабліках, але це в жодному разі не є заслуга вашої не авіації, не зенітно-ракетних комплексів. Він так, не... про це написали повітряні сили, що втрата пілота, втрата літака сталася внаслідок перепрошую, це не повітряні сили, це йшлося у публікаціях американських журналістів, Reuters писали, що це не заслуга Росії. Так, і це правда абсолютно, це не заслуга, і хочеться, позивний Мунфіш, підполковник, молодий хлопець, це був та людина, одна з двох людей в масках, яких ми бачили в кінці серпня 22-го року в Сполучених Штатах Америки. Один був це Андрій Пільщиков, позивний Джус, і другий це Олексій Мейс, позивний Мунфіш. Це саме двоє. Ось тут якраз на ефірі CNN, ліворуч Олексій, так, праворуч Андрій. Так, це ті два перші пілоти, які, власне, поїхали розмовляти і пояснювати необхідність цих бортів для нас. Ну, ті люди, які надзвичайно багато зробили для цього. Ну, одні з перших, хто взагалі почали освоювати їх, на жаль, ми обидвох вже втратили. Така от, ну, сурова реальність війни. Проблема, ну, в тому, що, ну, і пілот, наскільки мені відомо, встиг відпрацювати по 4 повітряних цілях в процесі відбиття атаки, далі з ним було втрачено зв'язок. Який би, ну, не, знаєте, ну, навіть F-35 нові, ну, їх, на жаль, втрачають не з вини пілота, не з будь-якої, просто будь-яка техніка, тим паче, нічим техніка складніша, на жаль, вона, ну, може мати певні помилки. Тому вшануємо пам'ять ще одного нашого героя, і давайте, ну, не знаю, я вже, ну, якби, можна по-різному відноситись, будьте ви релігійним, більш чи менш релігійною людиною, але дійсно, напевно, десь нам потрібно сходити, можливо, і до церкви, поставити свічку за наших І за здоров'я наших діючих пілотів, які є зараз, тому що, ну, ця тенденція, вона погана, але сподіваємось, що буде детально розібрана не в контексті, знаєте, пошуку якоїсь охоти на відьом, просто, ну, елементарно з технічної точки зору детально розібрала ця причина для того, щоб в майбутньому ми таких більше не допускали. Сьогодні, до речі, 29 серпня, сьогодні день пам'яті, день шанування наших бійців, котрі полегли за Україну за ці 10,5 уже фактично щороки війни проти Російської Федерації. Сьогодні 10-та річниця Іловайського котла для наших сил, коли росіяни, обіцяючи зелений коридор, просто розстріляли наші колони, які виходили нібито гуманітарним коридором із міста Іловайськ. Сьогодні дуже сумні ці новини. Ну і сьогодні підтверджена втрата першого F-16, знову ж таки, Генштабом. Та, чесно кажучи, біс із ним, за F-16. Так буває. Ви правду кажете, і F-35 втрачається, все втрачається. Хоча це, на жаль, неприємна історія, але найгірше – це те, що ми справді втрачаємо пілотів. Олексій Месь, позивний Мунфіш, ось кадр з його поховання.
Я зі здивуванням дізнався, що він, виявляється, мій земляк, тому що ось ці фото, які ми бачимо зараз, це з міста Шепетівка, центральна площа, там його і поховали у місті. Проліт двох міг-29-х відбувся над центральною площею, коли ховали пілота бійця, який справді, от ми ще бачимо ще раз ці фото, як ви згадуєте, він ліворуч Олексій Мець, праворуч Андрій Пільщиков, Джуз, ліворуч Мунфіш, вони адвокатували це питання щодо постачання Україні F-16 і пояснювали це все на ефірах CNN разом із Шоном Пеном, як ми бачимо, ось він праворуч, вони приїздили, пояснювали американцям, доводили, говорили з прекрасною англійською, саме Мунфіш був один із тих, хто висловлювався в роликах, які знімали іноземні, це, здається, Нідерланди були, чи хтось, чи можливо американці навіть, вони знімали ролики, де Мунфіш пояснював, в чому крутість цього літака F-16. Ну, зараз він полетів навічно до неба. Ми недавно говорили про вашого друга, можна сказати так, позивний бджоляр Валентин Коренчук, який його показували коментарі, як він говорив, що пілот, льотчик, він, напевно, народжений для того, щоб піти на той світ, будучи в небі. Він сказав, якщо найкраще, що може статись. Ну, це, як пояснює також десь, ну, навіть відношення, що найкраще, що вважає будь-який пілот, особливо пілот-винищувача, це найгірше для нього, це загинути на землі. Для нього найкраще, це загинути в небі. І от Мунфіш, він загинув в небі. Тому царство, ну, земля пухом і вічна пам'ять герою, як герою пілоту і як особистості, яка зробила величезний вклад в отримання нами одного з найнеобхідніших нам видів озброєння наших партнерів. Ну що ж, так, на цьому потрібно зауважити. Щодо обставин, як сказано в зведенні Генштабу, в повідомленні Генштабу щодо офіційної втрати F-16, зокрема, йшлося про те, що для з'ясування причин аварії призначена спеціальна комісія Міністерства оборони, яка буде працювати в районі падіння літака. З пілотом попрощалися, це сталося вчора, якщо не помиляюся, чи навіть позавчора, у вівторок, і ми проводжаємо Мунфіша. Українська армія завдала удару по логістиці окупантів у Курській області. Внаслідок прильоту у Львові пошкодило залізничні колії. Про таке повідомив мер міста Олексій Клімішов. Із його слів, є руйнування залізничного полотна на станції Львов-Київський. Також він стверджує, що після обстрілу загорівся склад одного із комбінатів і постраждали кілька будинків. Усім, хто виїхав із Львова, мер порадив поки не повертатися. Аж поки, мовляв, не стабілізується ситуація. Цим зі свого боку займаються ЗСУ. Вони повністю закрили котел на Курщині. Про таке пише німецьке видання Bild. Тепер близько 3 тисячі російських військових опинилися в оточенні. На півдні та заході – кордон із Україною. На півночі – річка Сейм зі зруйнованими мостами. Останню шпарину на сході цієї ділянки тепер контролюють ЗСУ. Водночас експерти видання Forbes наголошують, Україні не вдалося відволікти зі Східного фронту значні сили російської армії. І якщо наступ під Курськом дійсно був розрахований саме на це, то його можна вважати провальним. Опитані журналістами аналітики стверджують, що окупанти на Донеччині навіть прискорилися в просуванні, і 6 українських бригад біля Покровська недостатньо, аби стримати наступ ворога. Далі цитую. В українського керівництва є кілька варіантів стабілізації лінії, включно із розгортанням новосформованих бригад, передислокацією сил із районів Курська і Харкова або виведенням батальйонів із більш стабільних фронтів. Залишається побачити, чи зробить українське командування ці кроки. Кінець цитати. Тим часом у Інституті вивчення війни констатують сповільнення наступу української армії у Курській області. Американські фахівці припускають, що ЗСУ тепер намагаються закріпитися і утримати підконтрольні їм райони. Аналітики з'ясували, що сили оборони України просунулися повз села Вітряне, Кремне та Шептухівка. Вони розташовані на схід і північний схід від Кореневого. Також українські воїни мають нові здобутки у межах Східного Нечаєва та Черкаського Порічного. Це на північний схід від Сучі. Крім цього, вони взяли під контроль територію у полях на південь від селища Спальне,
Південний Схід відсутні. Інформацію інституту підтверджує і заступник голови ЦРУ Девід Коєн. Із його слів, ЗСУ активно будують оборонні лінії на Курщині, адже бажають закріпитися там і зберегти нові території. Все це дуже не подобається Москві, тому там вкотре заявили, що відмовляються від переговорів про припинення вогню. Посіпака Лаврова Марія Захарова стверджує, що після початку Курської операції сторони далекі від діалогу. Несподівано ситуацію в Курській області прокоментував окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Ба більше, він дорікнув командуванню у провалі оборони. Ось, послухайте, цитую. Оцінки цієї ситуації будуть дані. Управління – це мистецтво передбачення. І передбачити, що ворог може перетнути кордон, треба було тим особам, які за це відповідають. Кінець цитати. Тож тепер Герасимову та компанії нічого не залишається, як посилати на вірну смерть своїх бійців, аби стримати наступ ЗСУ. Більшість із них не готові до таких зіткнень, а на горі не знають жодної іншої тактики, окрім ясних штурмів. На це поскаржився один із окупантів, командир першого відділення розвідки 245-го полку РФ Віктор Станцев. Каже, під Курском тепер дорога смерті. Командир полка не дружить з силовою, таке відчуття, тому що він якісь, ну, неосознанно дає задачі. І якщо ми не выполняем их, он грозит то, что поедем в шторма. Вот он отправляет людей на какие-то задачи прикомандированных, там еще приезжают роты. Мало кто возвращается оттуда, и до сих пор никто не знает, где эти люди. И вот хотелось бы, чтобы военная прокуратура дала оценку действиям командира полка. Как-то должно все быть на уровне огласки, потому что, мне кажется, такой командир в скором своем времени должен понести наказание за просто уничтожение, отправление молодых парней на мясо. Втрат в окупантів настільки багато, що не вистачає мішків для тіл. У Z-пабліках на повному серйозі скаржаться, що військові РФ змушені за власний кошт закуповувати спеціальні мішки, у яких їх потім забиратимуть із поля бою. І закликають усіх небайдужих скинутися для подальшої утилізації тіл окупантів. У Росії в ніч на 29 серпня прогримів новий вибух на нафтобазі «Атлас». За день до цього її атакували дрони. Нафтобаза у Кам'янськ-Шахтинському спалахнула одразу. Оперативно загасити її не вдалося. Тому вогонь тепер перекидається із резервуара на резервуар. Заграву від вибухів на об'єкті було видно за десятки кілометрів. Її тільки що прямо зараз... Це вже далеко не перша нафтобаза, котру атакують безпілотники на Ростовщині. У Пролетарську цистерни із пальним горіли близько 2 тижнів і тліють досі. Ймовірно, така ж доля чекає і на нафтобазу «Атлас». Її окупанти теж використовують для забезпечення своїх військ у війні проти України. Все. Наслідки пожежі вже видно із супутника. На опублікованому знімку можна помітити, як палають 2 резервуари із паливом. Ще кілька мають сліди пошкоджень. Шлейф диму від пожежі розтягнувся щонайменше на 30 кілометрів. У Генштабі ЗСУ підтвердили причетність до удару по нафтобазі. Сили оборони у взаємодії із ГУР та іншими підрозділами вдарили по об'єкту в ніч на 28 серпня. Крім цього, українські військові уразили ще одну нафтобазу – «Зеніт» у Кіровській області та польовий артилерійський склад угрупування російських військ «Запад» у Воронезькій області. Нині Генштаб уточнює всі наслідки операції. Вочевидь, зупинятися на досягнутому сили оборони не планують і мають на олівці інші важливі для ворога об'єкти.
Адже Міноборони РФ знову відзвітувало про атаку безпілотників на російські регіони та тимчасово окуповані території. Зокрема, три дрони нібито збили над Кримом, два над Брянщиною і ще один у Білгородській області. До речі, влада на Білгородщині вирішила евакуювати жителів ще низки прикордонних населених пунктів. Зокрема, це села Порос і Дронівка Гайворонського округу. У Валуському окрузі вивезуть мешканців сіл Старий Хутір і Павлівка. Також це рішення торкнулося села В'язове Красноярського району. При цьому губернатор регіону В'ячеслав Гладков продовжує звітувати про прильоти у прикордонні. Він стверджує, що вранці 29 серпня під обстріл потрапило Шебекине. Там нібито загинув один із жителів, а ще двоє зазнали поранень. Їх доправили до лікарні. Зі слів Гладкова, пошкоджені також адміністративна будівля, соцоб'єкт і автівка. Російська влада ізолює Курчатов, де розташована Курська АЕС. В'їзд у місто обмежили, щоб туди не проникли ЗСУ. Про таке заявив тимчасовий губернатор області Олексій Смірнов. Із його слів, на в'їздах до Курчатова організовують спеціальні блокпости. Вільно заїхати до міста зможуть тільки жителі, які там зареєстровані. Водночас тим, хто лише працює у Курчатові, потрібно отримувати перепустки. Це стосується і працівників АЕС. Транзитний транспорт зобов'язали об'їжджати місто. Зауважу, що бої нині точаться приблизно за 30 кілометрів від Курчатова. І українська армія продовжує просуватися в Курській області. Про це пишуть російські воєнкори. За їх даними, ЗСУ взяли під контроль населені пункти Бяхове і Вікторівко в Українському районі. Також українські воїни зайняли розташовані там Гордіївку і Позапне. Крім цього, за інформацією Міноборони РФ, бої тривають у районах населених пунктів Бірки, Корневе, Крем'яне, Малолокня, Спальне, Ольгівка і Руська Конопелька. Українське командування ці дані не коментувало. Путін не поспішає знімати війська із фронту в Україні і знову відправляє на Курщину необстріляних строковиків. Це підтверджують дописи у соцмережах від батьків російських військових. Ті скаржаться, що хлопців примушують підписувати контракти із Міноборони. Після цього направляють в окопи під Курськом. Один із таких строковиків – це син російського журналіста Олексія Машкевича. Він входить до 217-го полку 98-ї повітряно-десантної дивізії. Обурення батька підтримали матері інших бійців РФ. Одна каже, що одразу після курсу молодого бійця сина із Ленінградської області відправляють на Курщину. Проблеми простих смертних Кремль не цікавлять. Зокрема, Дмитро Пісков ось так прокоментував відправлення строковиків у Курську область. Цитую. «Найчастіше такі повідомлення є абсолютним спотворенням реальності. Не вважаємо за необхідне такі повідомлення коментувати». Кінець цитати. Та варто зауважити, що Москва надсилає до Курщини підкріплення не лише у вигляді строковиків, а й злагоджених бойових підрозділів. Тому воювати на території ворога стало складніше. Це визнають поранені українські бійці, котрі поспілкувалися із журналістами The Times. Один із евакуйованих розповів, що потрапив під потужний обстріл і зіштовхнувся зі зграєю ворожих безпілотників. Змушений був самотужки вибиратися із поля бою. Інший боєць стверджує, що із його загону у 15 осіб вижили лише п'ятеро. Водночас українські воїни визнають, що операція на Курщині – підняла моральний дух і вкотре спростувала міф про червоні лінії Кремля. А The Times додає, Україна вкотре довела, що режим Путіна вразливий, і він не знає про реальний стан речей на фронті. Цитую. Ніхто не наважився сказати Путіну напередодні повномасштабного вторгнення у 2022 році, що Україна буде воювати. Можна посперечатися, що ніхто не сказав йому в повному обсязі і вчасно настільки сильно, в лапках «нацистський маріонетковий режим у Києві шкодить Росії зараз». Кінець цитати. Ще більших проблем Україна може створити Росії, якщо отримає дозвіл на далекобійні удари по РФ. Однак The Wall Street Journal стверджує, що таке рішення вже не дасть позитивного ефекту. Мовляв, після того, як Україна отримала Атакамс, Росія перемістила 90% своїх літаків на військові бази за межами радіусу дії цих ракет. Втім, це не означає, що відповідного дозволу не буде. Financial Times пише, що Британія та Франція вже готові погодити далекобійні удари. Проти виступають США та Німеччина. Наразі серед союзників тривають консультації.
Цілком можливо, що відповідне рішення ухвалять до президентських виборів у США. Адже у випадку перемоги Дональда Трампа ситуація може кардинально змінитися. Той вкотре заявив, що нібито має швидкий рецепт завершення війни. Цитую. «Ще до того, як я прибуду до овального кабінету, невдовзі після перемоги на президентських виборах, я врегулюю жахливу війну між Росією та Україною, і я зроблю це дуже швидко». Білорусь почала збивати російські шахеди. Один із дронів «Камікадзе» залетів у повітряний простір країни під час атаки по Україні в ніч на 29 серпня. Про таке повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». За її даними, шахед помітили у Єльському районі. На перехоплення вилетів білоруський винищувач. Зазначається, що він 20 хвилин ганявся за дроном, перш ніж збити його. Жителі Гомельської області чули не менше двох вибухів та бачили яскравий спалах у небі. Ймовірно, це вперше, коли Білорусь знищила шахед свого союзника – Росії. Можливо, це був один із дронів, що атакував Київ вночі. За даними КМВА, ППО на підступах до столиці збило 1,5 десятка шахедів. Повітряна тривога тривала понад 6 годин. На щастя, обійшлося без жертв. Проте уламки ліквідованих безпілотників попадали на подвір'я у Деснянському районі, а також біля будинків у Дніпровському та Голосіївському районах. У останньому рештки БПЛА пошкодили вікна і двері у квартирі на 6-му поверсі. У квартирі виявлено невеликий уламок, схожий на гайку. У Дніпровському районі уламки впали на дитячий майданчик між будинками, а в Деснянському спалахнула альтанка у котеджному містечку. Через російські обстріли у Харкові частина жителів залишилася без світла. Про таке повідомило «Харківобленерго». Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання. У області в ніч на 29 серпня окупанти накрили градами село Одноробівка. У результаті там пошкоджено 2 приватні будинки, а також господарчі споруди. За день до цього армія Росії обстріляла Новоосинове, Соболівку, Балаклію, Дорошівку, Куп'янськ, Горяне та Прибиш. Тільки у Куп'янську постраждали щонайменше 17 людей. Там згорів приватний будинок, пошкоджена будівля військової адміністрації, також готель, прокуратура та суд. Також у регіоні через прильоти горіла трава, зруйновані господарчі будівлі і оселі мирних жителів. Через атаку БПЛА дісталося і Черкасам. Вночі в місті лунали вибухи, після чого на одному із підприємств спалахнула пожежа. За словами очільника області Ігоря Табурця, причиною займання стали уламки дрона. На місце інциденту прибули пожежники. Ліквідувати полум'я вдалося після того, як вогонь охопив 2700 квадратних метрів території. Пожежу гасили 75 рятувальників та 21 одиниця техніки. І знову під обстрілами Запорізька область. Тільки за добу загарбники 252 рази били по 13 населених пунктах цього регіону. Застосовували авіацію, БПЛА, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Наразі відомо про 18 випадків руйнування житла та об'єктів інфраструктури. Мирні мешканці, на щастя, не постраждали. Гучно було і на Миколаївщині. Ворог стріляв по Очакову із артилерії, а в Солончаках внаслідок атаки FPV-дронів пошкоджено 2 житлових будинки. Люди, на щастя, цілі. Ще 16 міст і сіл стали цілями російського терору на Херсонщині. Окупанти вдарили в автозаправну станцію, житлові квартали, також пошкодили багатоповерхівку, 10 приватних будинків, газопровід та приватні автомобілі. У результаті 5 осіб дістали поранення. Російська армія не припиняє знищувати українські міста і села. Усі ці злочини ми фіксуємо в наших новинах. Тому підписуйтесь на канал, аби бути в курсі наслідків ворожих атак. Дякую, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.